хотіло б все скоріше перемоги, і щоб цей внесок хоч чуть-чуть щось допоміг. Авторка вишитих картин, 82-річна Неоніла Боричко, відкриває благодійну лотерею «Вишивана Україна» в Хмельницькому обласному художньому музеї. 10 її картин розігруватимуть в соціальних мережах відомі хмельничанки. Директорка Хмельницького обласного центру культури і мистецтв Майя Онищук обрала для висвітлення картину з вишитими ліліями. Це любов двох поворотів. Жіночої, чоловічої, а так як мій чоловік військовий, і кожна дружина, яка зараз чекає свого чоловіка з фронту, мріє про зустріч, про продовження сімейного затишку. Я дочекалась, він зі мною, на жаль, він вже інвалід, але живий, здоровий, ми будемо далі продовжувати боротьбу за мирну Україну. Представниця Уповноваженого з прав людини в Хмельницькій області Оксана Кізаєва розповідає, обрала для себе букет з квітами. Як символ перемоги світла над темрявою, як символ добра. І в нашій роботі ми завжди і сяйва. Бажання в тому, щоб світло завжди перемагало, щоб очі людей мали таке сяйво віри. До благодійної лотереї долучилась редакторка «Суспільне Хмельницький» Наталя Паляниця. Із майстринею, говорить, знайома багато років. Ми з нею зустрілися сьогодні, вже почали спілкуватися, і в неї вже сльози, а от хлопці ноги мокрі, а от хлопці там щось не доїдають. Учасницею проєкту стала й голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Каже, благодійні збори на потреби Збройних сил зараз організовувати важче. Я вірю, що через цю творчість ми зможемо закрити потреби для наших хлопців, адже я знаю ту сторону монети, як зараз є, як ресурсів бракує, як людських, так і технічних, так і зброї. Я вірю в те, що цей проект стане чимось таким дуже мегапотрібним. Сама майстриня, говорить, давно шукає можливості продати свої вироби, аби допомогти армії. Я тільки стала, подивилася. Тож в мене стільки тих вишивок, стільки картин, ну що я буду з ними, а там люди так страдають. Потрібні кошти, потрібні дрони, і взуття, і одяг, ну все потрібно. Учасниці опублікують в соціальних мережах фотосесію із обраними картинами Неоніли Боричко та розігруватимуть їх в лотерею, розповідає її організаторка Леся Стебло. Кожен охочий придбати картину має зробити благодійний внесок з мінімальною сумою 100 гривень. В призначенні платежу вказати внесок під прізвище і ім'я, зробити скріншот переказу, додати його під постом розіграшу учасниці, отримати свій лотерейний номер і зробити поширення допису на свою сторінку. Більше внесків – більше лотерейних квитків. Тобто, насправді, за 100 гривень можна отримати таку унікальну роботу. Лотерея триватиме до 1 травня, каже Леся Стебло. На зібрані кошти закуплять зарядні станції для бойових підрозділів Хмельниччини. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.